Врятувати річку Росі. З такими гаслами сьогодні зранку жителі Корсуня і довколишніх сіл перекрили дамбу на Стеблівський ГЕС. Уже кілька років саме в цьому місці постійно гине риба. І щоразу заміри води показують низький рівень кисню. Люди впевнені, причиною всьому саме робота електростанції. Вона не дає річці вільно текти, тому вода почне цвісти. З прапорами, петардами та навіть муляжем гранатомета жителі Корсуня вийшли на імпровізований пікет біля дамби ГЕСу у сусідньому Стеблеві. У такий спосіб люди вирішили привернути увагу до екологічної проблеми річки Рось. Олександр розповідає, що з десяток років тому її прозора вода стрімким потоком текла аж до самісінького Дніпра. Проте орендатори Стеблівської електростанції закрили шлюзи і тепер пускають воду тільки через свої турбіни. Лише двічі на добу. Тут повинен як мінімум один куб у секунду скидуватися вода. І таких турбін має бути як мінімум дві. Тобто норма 2,5 куба в секунду. Олександр розповідає про обов'язковий екологічний скид води з ГЕС. Але електростанція цих норм не дотримується. Через те, що вода не насичується киснем. На Росі щороку фіксують масовий мор риби. Стояча вода постійно цвіте. Так побудована ця дамба, що виключно лише така вода потрапляє нам в Корсунське водосховище. Тобто вони вбивають глибинні організми в цьому водосховищі. Наступна ГЕС нижче за течією у самому Корсунь-Шевченківському. За її греблею заморів риби майже ніколи не буває. Тут господарюють ті ж самі власники, що й на Стеблівській станції. Але норм екологічного скиду вже дотримуються. Ось такі дві міні-турбіни щосекунди перекачують по 2,5 кубометри води. Чому цього не забезпечили у Стеблеві, у власників ГЕС нам з'ясувати не вдалося. Директор на зв'язок не вийшов. А от один з його підлеглих наважився прийти і навіть запевнити, що на Стеблівській електростанції все в нормі. Приїжджали люди, міряли. Чим вони оце міряли? Чим оце міряли? А спитайся. Чим оці струни? Спитайся. Не мене ж ти будеш питати. Я тебе питаю. ГЕС бреше. ГЕС не вірить. Віри нема взагалі. Бійки уникнути вдалося від чергового замору риби. Навряд чи, кажуть районні чиновники. Запевняють, вже не раз мовляли керівництво ГЕС відкрити шлюзи у Стеблеві і дати екологічний скид. Та все марно. Якби щит був підірваний, він би собі поступово, напевно, не за день, не за два, не за рік. За певний час воно б там те русло очищалося, очищалося. Ми кожен рік збираємося, хіба ми раз з ними лаялися. Проте за порушення норм екологічного скиду води підприємство і досі не отримало жодних штрафів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.